Всім привіт, народ! Добрий вечір, наші друзі! Сьогодні у нас буде незвичайна рибалочка. Вона вже у нас дуже незвичайно почалася, тому що зазвичай, коли ми приїжджаємо на берег, куди б це не було, люди нас завжди вітають усмішками, привітами, наші підписники, яких ми теж дуже раді бачити. А сьогодні ми вперше в житті реально зустріли нашого хейтера, який просто без причини на нас повісив всіх собак. Ми в усьому винні, слухати він нічого не хотів, просто накричав, споганив нам настрій, собі настрій і все. А я їхала з таким прекрасним настроєм, тому що в нас очікувалися, мали бути зараз пригоди, тому що ми сьогодні будемо ночувати тут на березі в машині. В машині, тому що, на жаль, зараз така дуже важка ситуація. Зараз вночі дрони збивають, вони над Дніпром літають, так, тому я Павлику Тетянка палатку ставить, палатку не дозволяє. Коротше. Я зараз поки приготую снасті. Поки їхали, Тетянка так хотіла вам показати, зробити розпаковку, що ми набрали, затарились в сільпо. Не позор мене. Якраз фітнес-бутерброди різні, тут кульок різних булок. Ну, в неї вже тепер нема настрою, тому вона пішла ловити рибку. Що ти мене позориш, тихаря? На ничко ото. Я все вже вранці відпрацювала, не надо. А я поки тоді підготую снасті. Вирішив намотати шнурок. Це 08, 06, ну той тестовий, я вирішив зняти. Ось, ну не зняти, а просто намотаю, коротше, 08 поверх нього. Бачите, катушка Fortran, упаковочка якраз новенька, так виглядає шнур X-Game. Ось, і зараз ми його намотаємо. 150 метрів, 08, восьмижилочка. Що там, Тетянка, мало води? 20 грам нормально падає. Двадцятка нормальна? Так. Да. А бач, перед цим ми на 30 ловили її. Нормально було. Ну все, весна закінчилась. Ось такий він буде літній режим. Що в день риба не клює, треба ловити вже її рано вранці і десь годинку ввечері до темноти. Якісь розумні люди кажуть, що шнур треба намотувати мокрим. Тому це ми, власне, і зробимо. Кидаємо бобіну в воду з таким странним звуком і мотаємо. Так, треба трошки під натяжкою. Так рукою натягну. О, і пішов. Бобінку забираємо обов'язково з собою додому. Сміття ніяке не залишайте, а то дуже часто то упаковки з-під силікону, з-під воблерів. На берегах дуже брудно. Ну, саме чисто риболовне сміття. Так, народ. У Тетянки покльовочка. Блін, зійшов. Ну, що, бляха. Зійшов? Я вже щось до берега доволокла. Прямо під берегом? Та гнида. Капець. Ну, бачу, вже перша покльовка є. Гнидник. Треба і мені, мабуть, йти починати ловити. Я, видно, щось підбагрила. Да. Прямо зараз, ну бо він собі плив сам. Ну що, друзі, вечірня годинка. Беремо нашу сумочку, паличку. Тетянка вже кидає. Та я одягнув заброди, бо тут місце таке. Тут або вдвох треба стояти на березі, або вдвох у воді. Тому бачите, я в вейдерсах. Ходімо, покидаємо. Що тут кицяк, як водичка? Ну, якщо довго не стоять, то нормально. Холодно чи ні? Холодна вода, що да, треба було. Прохолодень. Штани да? Піддягати. А ти тільки в лосінах і все? Да, ну, у мене є з собою штани. І не одні. Ось так, дивіться, яка краса. На Дніпрі, друзі, завжди дуже круто, дуже гарно. Бачите, на вечорі вітерець так затих. Сподіваємось. І риба. Сподіваємось, що судачок зараз прокинеться. Риба? Ну риба. Це що, це тільки я прийшов і одразу покльовка в тебе? Не тринди мені попід руку своїм, тільки я прийшов. А, дивіться, 20 грам тонн. Ну ладно вже. Щось невеличке, але риба. Будемо чекати, подивимося, що там у Танюші. Ну да, щось там головою, дивлюсь, так тіліпає. Дивіться, бачите, це вчасно я одягнув. Одягнув заброди. Да, щось є. Гігант. Ні, ну а що? Ну слушай, і таке вже приємно. Перший пішов. Це, в принципі, можна сказати, один із признаків того, що,
Щось починається. Що щось є. Що щось буде, думаю, чи є. Думаю, попередній теж примірно такий же тягнувся. Ну да ладно, зато в рот. Оса якась. Жесть. Оса, тікай. Та ну за що? Не зараз же ж. Ти все, іди. Це вона хоче свіженької рибки. Оса, тут комарі. Тебе ти тут уже зайва. О, так гамблюрок, да, так гарно з'їв. Я, наверное, його не витягну. Да, давай, потиши. А то щось тут прям... Диви, западня, западня. Точно вона диви до риби? Головне, не робай різких рухів. Як ми в дитинстві казали, соль вода, соль вода. Все, риба летіла. Рибка невеличка. Ось гамблер фіолетовий. Будемо сподіватися, що велички зараз прийдуть. Ну, блін! Ну, це тільки початок. Ну, Павлік, а я вже мокра. Це судачок. Я ж від комариків намазалася. Ще, друзі, дивіться, ще одна покльовка. Я ще то раз закинув, поки туди-сюди. Ну, хай, бачите, в мене навіть... Це теж щось невеличке. Приманка в руках. Ну, все равно. Хай. Будемо знімати Тетянку. Та й поки все... Налаштовую, підключив павербанк, щоб можна було весь вечір знімати. Ну це мені подобається, що щось навіть, да бачите, відзивається. Ого, ого, куди ти прийшов? Щось там є. О, о, то це вже щось толкове. Це до мене його. Ну, фото. Я вже і забув, як тих судаків брати. Це вже щось побольше буде. О, дивіться, да, це вже такий поцікавіший судачок. Тетянка молодець. Сонечко почало тільки трошечки опускатися. Один за одним. Ой, все, спасибо тобі. Все, клас. Пливи. Надо його подалі кидати, блін. Що ж ти так? Всі мокрі тепер. Ти був на камеру. То я в мене все мокрі. Жесть. Судачок, ой, судачок. Ну що, тепер, друзі, я, блін, може, що закину. Нарешті. Опа. X-Game, 3 метри. Тетянка трихметровий савадой не захотіла ловити. Ну, вона мені незручна, я звикла до своєї. Взяла свою коротшу до 38. Я звикла. І зловила одразу, бачите, дві риби, блін. Молодець, що ще сказати. Що там падає вона десь? Вона падає. Риба. Капець, капець. Тетянки, друзі, знову покльовка. У мене ще оце, чесно скажу, жодної щось не було. Ладно, що буду виматувати, це все одно вже треба або знімати, або робити проводку. Слухай, слухай, щось так давить. Щось гарне, так? Да? Я не знаю, наскільки гарне, але давить. Вже тут він, бачите? Нормально. О-о-о, здравствуйте. Ви нам підходите сьогодні. Це, да. Давай, хопай його. Та блін, я вже розучилася після цих мікрушних риб. О-о, це приємно. О, це вже приятно. Такий кілушничок, кілушничок. Бо Танюша, я думала, блин. Що сьогодні буде, що це вже все. Вже Дніпро не те, а вже буде цей пістолет. Воно ж, бач, все тільки має починатися, але просто воно як швидко як почнеться, так швидко і закінчиться, бо із заходом сонця вони на джиг перестануть клювати. Такий гарненький. Ось, а ну покажи, що там він з'їв. Тож той самий фіолетовий гамблер. Зажрав так на 20 грамах. Ми зараз ловимо. Ось моя приманка десь там застрягла. А ти, Танюша, впорола класну рибку. Ну, чітко, вітаю. Сходив, взяв бризкалку від комарів. А то щось, не знаю, на камеру видно чи ні, заїдають просто. Комарі ці, блін, жесть. Я не знаю, якийсь засіб. Чи він допомагає, чи ні, буде видно потім, бо поки ще раненько, але комарі вже є. Риба. Капець, дивіться, що Тетянка робить. Що, може,
за підсаком сходить машина. Та ні, не ну, надо. Ну, не часа взагалі. Та не надо, це тобі бігати треба. Чи будемо брати руками? Руками будемо брати. Я стою, бачите, бризкаюсь від комарів, заряджаю приманку іншу. Мотор ойл поставив. Ого. Там щось, друзі, я так дивлюсь, воно так головою трусить. Щось цікавеньке. Здравствуйте. Капець, дивіться. Мені вже подобається ця рибалка. Дивіться, народ, ми там, ну, кругом рибаки, там і справа, і зліва, ми, кричати сильно не кричати не будемо. Ну, блін, ну це судачина. Це вже такий полторашка, мабуть. Капець. Це неприятненько. Ох і Тетянка, ох і Тетянка. А я дуже переживала, що я не буду докидати, тому що тут же шмілко. Ага. І цей, ну, розкажи, як він клюнув, далеко? Перші два клюнули прямо на вибросі. Мене перший взагалі тільки ще не встигло впасти, другий впало на другий раз, третій на третій раз, а цей тут вже на середині проводки. Так, да, ну клас. Ну, блін, це дуже приємно. Гамблер, друзі. Ось гамблер. Я вже відвикла від них за скільки? За місяць. Ага, ну клас, Танюша, супер. Ну що, чергова спроба моя. Гарно X-гейм кидає. Він більш м'який в порівнянні з Савадою. Ото на 20 грамах загружається добре. Ця фігня взагалі не допомагає. От комарів? Ага. Три, коротше, є якась бризкалка для собак від кліщів. Я думаю, це нам подійде. Так, комарішні кліщі. Ну так воно, типу, так воняє дуже стрьомно. Ух ти, поклавочка. О. Бачите, друзі? Ну, Щось невеличке. Але ось тільки прийшов, щоб ловити, головне просто в воду закидати приманку, а не знімати. А то я тут на ставку оператором підробляю. І іноді ще оцю приманку в воду закидаю. Невеличкий судачок, ну але... Бачиш, як він тягне його в бік? Ну то ж течія, воно просто течією. Ага, а великих взагалі не можна витягнути. А Тетянка також з такого починала, і потім зловила. Ти надієшся на те, що буде щось краще, та буде, звісно. Зловила нормально. Оп, дивіться, як жадібно з'їв. Все. Ось, мотор ойл. А підсікав так, іначе я не знаю, там крокодил. Ну, що покльовка була, була. Такий, тиш! Я підсік. Що, ще покльовка? І навіть риба якась тягнеться. І навіть риба є? Невеличка, але вона є. О, друзі, дивіться, як гарно таке небо, захід сонця. Це піде на заставку відео. Ух, як круто. Так. Де там рибка? Ти малиш? Тут. Ого, малиш. О. Такий прям. Ну, чого такий? Ну, такий. Комар в рота залетів. Це вже ужин. Опа. Черговий судачок. У Танюші на гачок потрапив. Оп. Бляха, комарі, комарі це жесть просто, я не знаю. А я футболку стою. Я ж ти казала, вдягався. Я побризкався. То воно жарко, то, блін, одягнешся, буде жарко. То комарі, то холодно. Щось ти розучилась з гачків їх знімати. Та що, я з мармишечки таке тільки тин. Куйовдиш, і все, тин, щось куйовдиш. Це... Да, я хоч раз закину, може щось зловлю. Пожалуйста. Риба. Дивіться, що витворяє. Ладно, я виматуюсь. Блін, як вони круто клюють, я прям не можу. Класна покльовка. Ага. А розмір щось непоганий? Невеличкий, мабуть. Невеличкий. Судячи щось... з того, що він мене слухається, то невеличкий. Значить, інший колір щось не хоче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, да, так... А слухай, я б не сказала, що невеличкий, щось довбешко. Головою так трусить. А, то нормальний. А, нормальний, так. Да. Так. Це ти мені його даєш? Ну, типу того. Він сам тебе вибрав. О, диви. О, друзі, ще один судачок у Танюші. Блін, ну, звісно, клюються вони взагалі. Не знаю, чи проводка не така, чи така, колір мене, інший. У нас з тобою завжди, у нас різні проводки, у нас завжди, ну, в тебе більша кількість, а в мене більший розмір завжди було. О, ну, клас, молодець, вже. Не дарма їхали такі класні судаки. Оп.
пішов. Бачиш, який цей інтелігентний, а не то, що твої друзі предыдущі. Я, короче, йду, і за мною мої друзі. Камаріни. Знову свої 300 грам тягне. Значить, я не знаю, що таке, там. Це вже побільше, щось побільше. Фух. Колір змінив. Бачиш, я ж тебе говорила, поставив фіолетовий. Так, але тут треба не розслаблятися, форсувати. Тому що течія така непогана, і вона зносить на рибу прямо вниз. А там о, диви, кущі. Дивися. О. На глісер вийшов. Ну, а що, а що? О, дивіться, ну, такий, в руці навіть і приманка відпала. Оп, ще одна рибка на фіолетовий гамблірочок. Слухай, буду ловити, буду ловити на фіолет. Так, люди, в кого є досвід? Досвід боротьби з комарами. Напишіть нам, що бляха треба таке, тому що у нас зараз гардекс. Ну, я пам'ятаю, що ми і оф екстрім бризкали, і ой-ой-ой, і нічого не допомагало. Цей, до речі, отут прям на ближній бровці взяв, де ото. О, да ти хорош, да все, да ладно, да що ти? Що ви це устроїли? Що ти починаєш? Нормально вже общались. О, хорошенький. Це такий гарний. Ага. Клас. Танюша, супер. Боже, ти весь обкусаний. Ну нічого. Все червоне обличчя, крапочка. Це рибалка, що робить. Все, клас. Чергова заміна приманки. То бачите, тоді ми ловили на твістери, ну в основному. Зараз віброхвостину, думаю, на ці шклювали непогано. Поставлю, спробую кислоту. Ох ти! О, диви, я тобі натринділа. О. Це вже щось толкове має бути. Так, да, це щось по хорош. Відчуттям, то щось не... Блін! Мабуть, зрізав, короче... Обровку. Зрізав обровку, шнур. Ну це я зараз поставив твістер, він набагато, ну, метрів на 10-12 далі почав летіти. І, короче, і щось на викиді клюнуло гарне. Та так, і відчувала, що ворота, але бачите, шнур восьмижилка не витримав бровки. О, Танюша. Танюша тягне. Що, щось непогане? Та щось, да. Не знаю, щось там стопоріться. Покладу спінінг. Та хто знає, яке воно. Там так щось гарно тяглося, а це щось... А, ні, дивися, обратно тягнеться. То він трохи підпливав. Ага. Ні. І бачите, воно якось підходимо. То так буває, три закиди підряд, покльовка є. А зараз оце, ну, хвилин, може, 5 не було. Просто воно ж, знаєте, вечір. Гнидний. Поперек трохи. Это тебе. Пока. Спасибо. І мені, диви, мені в одну ногу, і в другу ногу. Обризкало мене. А я що, я не при цьому? Вдрубіно по двом ногам мені протерся. Піду, короче, кофту одягну. То я в футболці, то толстовочка, азура з капюшончиком має мене врятувати. Застібки ще потрібно взяти. Та що щось закінчились судакові. Це, до речі, новинки. Новинки застібок, але всі в основному ультралайтові. Ну, одиничка піде. Оце прикол. Закінчились великі застібки. Одиничка ця теж піде. Оце такі нові форми. В'яжу, друзі, повідець. Дивіться, що відбувається. Скільки комарів, блін. Це жесть. Це бризкалка і побризкав. Це вистачає на 10 хвилин. Потім це вони знову всі налітають і гризуть. Опа. Є, друзі, покльовочка. Ну, в мене теж клюнув якийсь гнибничок. То стат, блін, що щось дрібне. А, хоча не знаю. Вони то сюди тягнуть. Та то після того, як у мене
попередній, блін, зрізав обровку, то тепер і форсувати, блін, стрьомно так. Ні, воно відчувається, що вже не таке велике. Але він прийом проти течії. Опа. Думаю, ми зараз в кущики заведе, прийдеться знову перев'язуватися, комари будуть тобі, ой, як ради. Тільки не кущики. Назад отходь, назад отходь. Та я... Давай. Да, це щось. От і разом з кущиком. Так він гарненький. Ну такий. Та чого такий, диви, гарний судок. Гарненький. Ну. Для сьогоднішнього розміру. Літнього такого. Коротше, друзі, ось така рибка. Бачите, на твістерок все ж таки. Твістер далеко летить і збирає судаків десь там з дальньої бровки. Що ти, Танюша, все? Комарі мене одолели. Будеш виходити? Так, да я зараз оце прям думаю, як я буду до вітру ходити. І мені страшно це представити. Нічого, ну вони, я думаю, після 22-ї години до 22-ї години, що треба терпіти, розумієш? А я 2 літри водички випила. Ну іди, я ще покидаю. Бач, покиду. Ти вже відловилась сьогодні, відзначилась. Та не його в баню. Це вже рибалка не в удовольстві. Так. Да. Бачите, такі, блін, комарі тут дикі. Та воно для рибалки гарно, що вітру нема. Був би вітерець, він би цих комарів здував. Тут, бачите, не вгадаєш, що взимку, блін, холодно. Влітку жарко. Ще й комарі ці, блін, донімають. Коротше, цілий рік все не так. Ну нічого, риба клює і на тому спасибі. Ми не очікували там на якийсь кльов. Бачите, навіть ввечері судачок трохи потикав непогано. Зараз на набережні, вони, як бачите, вогники вже включили, сонечко сіло. Так починає темніти, комарі трохи заспокоюються. А з ними і судачок заспокоївся. Ну, на джих він сьогодні вже клювати, я думаю, не буде. Можна на воблери по-темному спробувати. Ну, не знаю, побачу. Якщо буде сильно хлюпати, спробую. Ні, то буде відпочивати. Краще вранці на джих ще половимо. Бачите, в нас вже трохи ніч. Ну, воно так ще очами видно, на GoPro вже толком нічого не видно. Тому я користуюся вже налобним ліхтариком. Тетянка в нас вже давно щось не була в кадрі. Ти мені, я ж не на цьому, не на допиті. Ага. Тетянка зараз миється і ну його в баню, всі ці пригоди, і ляже в машину. І буде відпочивати. Буде відпочивати, я вже собі спальничок там розгорнула. А я не люблю рано лягати спати, і та й десь до 12-ї, до години буду щось робити. Ось, дивіться, дістав, короче, ліхтарики. Зараз буду облаштовувати тут собі табір. Повключаю підсвітку, тут у мене є дерева. Одне, інше. І, короче, буде в мене світло. Тепер знімаю вже без налобного ліхтаря. Подивіться, та ти що? Оце світло, блін. Оце ліхтарі. О, пам'ятаєте, Кілникс вам показував, нарешті дочекався, щоб ми виїхали з ночівлею, і можна було посидіти так вечірком, попити чайку, подивитись кудись вдалечінь на Дніпро, на зорі, он місяць такий молодий, сподіваюся, вам хоч щось видно. Ну дивіться, як світить взагалі, дуже круто. Тетянка щось не хоче зі мною сидіти вечеряти. Вона вже збирається не спати. Вечеряти, тут комарів годують. Ага. Вона взагалі десь до 10-ї завжди лягає спати. Заїхали в сільпо і на 500 гривень купили собі жира на жопі. Що там, хрущ прилетів? Клас! Я так люблю хрущів. Чого? Ну, вони ж такі гарні. Диви, які в них вусика. Я в дитинстві ходила, збирала в банку, назбирала. А вони потім жопками прилипали один до одного. Я маму ходила, діставала питаннями. Мама, що це вони таке роблять? А мама казала, ой-ой-ой, я не знаю. А я виросла і знаю, що вони роблять. Отож, отож. Сьогодні без риболовної кухні, чи без рибацької кухні, як там хто писав, ну, у нас така. І ночівля, і не ночівля, експрес-ночівля, вон хрущі на світло почали прилітати. Хоч збирай та на головання завтра можна їхати. А вон, бачите, на світло, на ліхтарі полетіли.
Позбираємо всіх хрущів. Режим червоне світло активоване. Ми вже в машині. Помостилися. Тетянка вон лежить, щось тривогу дали, блін. Знов ці шахіди летять. Сирена виє. Ну і що, будемо намагатись лягати спати. Не знаю, що з цього вийде. Ну, зараз десь 11:30. Ми десь о 4:00 плануємо вставати. Так що ось так. Танюша, що ти скажеш? Я не знаю, я як завжди буду не спати і дивитися, що там і як іде, і переживати. Особливо сьогодні. Не переживай, все буде добре. Все, народ, на добраніч. Пока-пока, до завтра. На ніч в машину включив ще такий режим проти комах. Ну, тут пару комарів літає. Сподіваюсь, що вони на цю фігню поведуться. Бо спати будуть не давати точно. Зараз, поки ми ще на березі Дніпра серед комарів, хочу зробити невеликий огляд ліхтарів Кілнекс, тому що писали мені про них в коментарі. У нас є дві нових модельки, я вам їх вже показував. Хочу просто детально розповісти про режими роботи. Це ліхтарик Кілнекс Red. Основне його призначення – це освітлення вашого табору. Ну, неважливо, на риболовці, чи ви просто в ліс з наметами виїхали. В нього є три режими білого світла і, що дуже цікаво, ще три режими червоного світла. Червоне світло не приваблює комах, воно не так ріже очі. І, наприклад, якщо ви в палаці не хочете розбудити свого сусіда і вам щось потрібно знайти, рекомендую користуватись саме червоним світлом. Також тут ще є паска для комах, вона гарно працює для закритого приміщення, де є лише одне джерело світла, ну, тобто цей ліхтарик. Включаєте пастку і в вашому наметі чи, наприклад, в машині, як ми робили, можна зібрати сюди всіх комах, комарів тощо. По режимам роботи, максимальний режим роботи білого світла тут 220 люмен, він світить 7 годин, 50% світла 15 годин і мінімальний режим білого світла аж 45 годин. Тобто вам його може вистачити в поході навіть там на тиждень, якщо ви по пару годин будете ввечері ним користуватись. Ну і червоне світло максимально світить аж 150 годин, а найяскравіший режим 25 годин, що також досить багато. І другий ліхтарик у нас – Кілнекс Пелюстки. Його фішка в тому, що це і ліхтарик, і павербанк одночасно. Він складається досить компактний в складеному вигляді, і вже на природі ви його розкладаєте, він у вас одразу і заряджається від яскравого сонця. Бачите, тут індикатор світиться, що навіть зараз в цей момент йде зарядка. В нього також є декілька режимів роботи. Це розсіяне та направлене світло. Що стосується режимів роботи цього ліхтарика, максимальне 100% розсіяного світла вистачає ліхтарика на 10 годин. 50% вистачає на 18 годин. Направлене світло, ну, це як ручний ліхтарик, 100% на 17 годин, а найменша потужність аж на 70 годин. В комплекті до кожного ліхтарика постачається такий чохольчик та кабель для зарядки. Ну і, звичайно, для наших підписників тепер є на весь час знижка 10% на всю продукцію Кілнекс. Дивіться промокод в описі під відео. Все, пишіть нам коментарі, ми будемо раді їх читати. До нових зустрічей, пока-пока! Да, все, народ, бувайте!